це проєкт «Моя суперродина», де яскраві українські сім'ї змагаються за звання найкращої та приз 25 тисяч гривень. Цього тижня учасниці вже встигли побувати в родині Ірини та Мауріціо, де дізналися подробиці життя італійсько-української родини. Я не знаю італійського, а тато не знає українського. О, а як ви комунікуєте? Він мене почти не розуміє. Цей зв'язок між татом та сином, його взагалі нема, тому що вони не розуміють. Відвідали родину рестораторів та з'ясували, що ховається за фасадом ідеальної родини. Хто зазвичай сварить? Ну, нам батьки сказали не казати. Це те, що так Тая намагалася приховати, вона показала в усій красі. Сьогодні гостини в родині на правильному харчуванні. Наша родина – це я, мене звати Лейла, мій чоловік Ваня та мій синочок Тимур. Йому 5 років. Ми родина на правильному харчуванні. Ми харчуємося виключно правильною їжею. Ми завжди дотримуємось денного калоражу. Запечена картопелька з моркою, кукурузка відварна, цвітна капуста, тому що мама брокколі сьогодні не купила. Я тренер, моя дитина теж займається спортом, ходить на кікбоксинг. Тимур, дуже важливо правильно тримати удар. Я все знаю. Ми суперродина, тому що ми кайфуємо від здорового способу життя. Лейла готова продемонструвати конкурентам усі переваги здорового способу життя, тому призначила їм зустріч на стадіоні. Привіт, привіт, добрий ранок. Як ваш настрій? Супер. Я хочу вам пропонувати зробити зі мною тренування, тому що для мене це дуже важливо. Я працюю тренером. Зовнішній вигляд відповідав статусу тренера. Навіть на футболочці було написано «тренер». Я хочу вам показати, що для того, щоб тримати себе в формі, не обов'язково мати дорогі спортзали, бігові доріжки. Я вам пропоную просто провести експеримент. Я вас зважу до тренування, а потім ми зважимось після тренування. Я офігенний тренер. І після моїх тренувань можна скинути не кілограм, звичайно, але 200-300 грам легко. Боже, Лейла фантазерка просто. Для того, щоб скинути 300 грам, треба сутки-двоє посидіти на парових котлетах. І тоді ти, може, скинеш. Іра, в тебе 61,9. Ну, треба так, треба качатися три рази в неділю хоча б. Тая. Тю, ну тут ще повний недобір. 50 кілограмів. Мінімум треба набрати кілограм 5 мишць, не жиру. Настя, давай ти. Так. 73,8. При твоєму росі хоча б треба бути на 7 кілограмів менше. Та в мене ще груди, ну. Та при чому тут груди? І це теж груди. Так. Я не ідеальна. Але Лейлан теж не виглядає як тренер, тому що я не побачила групу мишць, не біцепсів, не трицепсів. Дівчата, спочатку ми трошки розіймемось, робимо кругові оберти голови. 3, 4. Не філонім. 3, 4. Поїхали, круг плечами. 1, 2. Добре розкриваємось. 3, 4. Розминка легенька, я щаслива, все роблю, головою кручу. Та я на ізі взагалі, що ти, я ж тут спорт, сила, мощ. Не улибаюся, Іра, вище ногу підіймаємо. Що ж таке? Ти що спиш чи що? Вище ногу! Поїхали, 1. Виповзли, швидше, 2. Види, та швидше, кажу! Настя, ну 5 вже було, ну що ж таке, 12 разів, що? Я зрозуміла, що Лейла дуже і дуже суворий тренер. Якщо вона дійсно так спілкується з клієнтами, я не знаю, хто її клієнт. Якщо б на мене так 10 разів крикнули, я би сказала, знаєте що, ну, я пішла. Так, я жорсткий тренер, я можу не тільки кричати, я можу ще тріснути, якщо вона лінується. Тому що для мене їхній результат важливий, як свій. Швидко, швидко, Настя, швидше, я ще перед тебе стану. І що? Та і що, швидше ти можеш? Швидше ногами передвигаємо.
тренувались, я не знаю, скільки часу, без перестанку. Лягли, встали, присіли, перевернулись, перекотились. І поїхали 20 разів. Видих. Два. Ой, господи, помер. Серце вискакувало аж з грудей, тому що я до таких фізичних навантажень не звикла. Це було важко. Ой, мене нудить. Дівчата, я зрозуміла, що вам це дуже тяжко дається. Дівчата навіть базовий рівень не можуть пройти, в них немає витривалості. Я вам обіцяла, що ми будемо зважуватися після тренування. Ну що, поїхали? Поїхали. Давай, Настя, ти перша. 73,5. Тренувалася не в тому темпі, як було треба, але мінус 300 грам, де все ж таки злила. Ми, Іра, поїхали. Ти теж скинула мінус 300 грамів. Молодець. Ну, бачиш, в тебе теж мінус 100 грамів. На це я тебе вітаю. Мене дуже здивувало, що за одне тренування можна скинути 300 грам. Лейла, розкажи нам, будь ласка, скільки часу ти вже як тренером працюєш? В залі я працюю тільки цього літа, тобто 5 місяців. Ну, так досить непогано. Ти вчилася на тренера? Вчилася онлайн, на інструктора, саме кросфіту. Я десь 3 місяці вчилася і на дієтолога, і на тренера. Ага. Ну, тобто тренером може стати будь-хто? Так. Я вважаю, що людина повинна пройти якісне кваліфіковане навчання. Воно може тривати там місяць, два, три, але найкращим вчителем є власний досвід. 3 рази на тиждень у мене по 7, по 8 тренувань, і 2 рази на тиждень 3 тренування. Це і групові, і індивідуальні. 8 тренувань в день? Так. Якщо вона тренує їх так, як тренувала нас, то 8 тренувань вижити дуже складно. Це або якесь фанатичне ставлення до спорту, або вона просто... Скільки ти заробляєш? За місяць 10-13 тисяч гривень. Це дуже мало. А скільки коштує одне тренування? Я як тренер отримую з кожного групового тренування 100 гривень. Якщо це кену, то це 150. Це дуже мало. Ну, хороші тренера... Ну... 1030-40 заробляють. Я не розумію взагалі, чого вона тримається цієї роботи, чого вона не розвивається далі. Я тренуюся не тільки для того, щоб заробити кошти. Для мене це дуже важливо, як виглядає моє тіло, тому що я скинула 80 кілограмів. 80 кілограмів? Тобто, чекай, 2 по 40. Вона схудла, як на 2 мене, ви розумієте, дівчата? Я скинула зі 106 кілограмів, зараз я тримаю вагу 63-64 кілограми. Я в шоці була. Блін, 80 кілограм? Яка сила духу в людини, що вона змогла добитись таких результатів. Це, ну, насправді дуже важко. Мені дуже важко скинути 10 кілограмів, навіть 5. Я саме у дитинства була ех-ех, то есть 105 кілограмів, я полюбляла не спорт, я любила пожерти. Я вирішила стати тренером, тому що я знаю, як важко бути жирною, і мені хочеться допомогти дівчатам позбавитися цієї зайвої ваги. Тому для мене та для моєї сім'ї важливо, щоб ми всі займалися спортом, правильно харчувалися. Цікаво вже було познайомитися з іншими членами її родини, тому що це спортивна сім'я. Гарно потренувалися, поки ми гарячі, давайте лучше поїдемо до мене додому, там з вами поговоримо. Проходьте, дівчата. Розуваєтеся, роздягайтеся. Квартирка була хороша. Це був центр Києва. Ну, насправді, я здивувалася. Лейла заробляє лише 10-13 тисяч гривень. Я чомусь думала, що це якби має дуже бути такий економ-варіант. Симпатично. А давно ви тут живете? Справа в тому, що ми живемо в Дніпрі. Через те, що зараз ж у нас війна в країні, Дніпро постійно обстрілює. Щоб не наражати вас на небезпеку, ми зняли квартиру в Києві. А як ми тоді будемо оцінювати? У мене всі є відео нашого будинку, я вам все покажу, все розкажу. Справді, я дуже вдячна, що вона подбала про нашу безпеку. Важко буде судити про добробут, тому що, ну, ми не побачимо реальних умов їхнього життя. Ми будемо якось виходити з ситуації. Проходьте, дівчата. Я приготувала для вас спеціально такий от тортик. Так. Тут немає муки. Ось таке ж саме печиво з цього ж самого тіста. Якісь млинці помазані, взагалі воно виглядало як... Я б на місці Лейли точно не пригощала б такими продуктами своїх гостей. Так,
Так, воно, звичайно, не таке красиве, як в ресторанах, але воно корисне. Це ж, по-перше, важливо. Давайте, куштуємо. Оце коричневе, що це? Ну, щось нагадує. Це шоколад на фруктозі. Я боюсь таке їсти. Це смачно, ти ж ще не їла. Це тобі смачно. Горішки, шоколад, ні, ну... Ну, таке, як не буде більше, що їсти, то і таке можна з'їсти. На смак воно було ніяке. Врятував лише шоколад. Я таке люблю, я з радістю з'їла один той оладок з курагою. Там навіть горішки були. Я вам зараз покажу, з чого воно насправді робиться. Я його робила з псиліуму та з вівсянки. Що це таке? Що це таке цей псиліум? Псиліум! Псиліум! Це собача мука! Ні! Це лушпіння подорожника. Слухайте, ну давайте ведемо їсти лушпиння каштанів, може там теж вони корисні, лушпиння, какавиння, я не знаю, риговиння. Тепер цікаво заглянути в твій холодильник і побачити насправді, які в тебе там є продукти і як ви харчуєтесь. Давай з задоволенням покажу. Ой, що я зразу бачу, як кожного спортсмена, курочка. Кілограмами. Я готую десь через день. Це можуть бути запіканки, супчик з овочами, може бути котлетки на пару, м'ясо може бути запечене. Це я варила супчик малому та собі. Тебе їсть дитина отаке? О, Боже. Так це не суп, це просто варені овочі. Та бідна та дитина, вона має їсти оцю воду з брокколі. А скільки років дитині твоїй? В листопаді буде 6. І реально хлопчик 5 років їсть брокколі. Так. І мені стало дуже цікаво, а як же їсть синочок? Чи він правда це їсть, чи вона просто на камеру хоче розказати? І хотілося поговорити з самим хлопчиком. Дівчата, знайомтеся. Привіт. Привітик, привітик. Мене звати Тая. Мене Тимур. Іра. Настя. А дитина прийшла як сонечко, так світла, класна дитина. А скільки тобі рочків? 5. Це ти в садочку чи в школу ходиш? В школу. Ух ти, о, в школу? 5 років? Я вже змог читати та писати. Ти займаєшся спортом якимось? Так, я займаюся кікбоксингом. Вау, це оце що таке? Покажи нам, ми ніколи не бачили. Нічого собі. Вау, який шпагат. Ого! Вау! Такі рукавиці! Ну що, малий, давай, показуй, які ти трюки вмієш робити. Ууу! Цей удар називається поштар. Пробивай! Давай, пробивай! З самого дитинства ми з чоловіком хотіли, щоб наш син займався спортом. І для хлопчика спорт повинен бути, якщо не на першому, то на другому місці точно. Ти тільки з тренером тренуєшся, чи ти їздиш на якісь турніри, на якісь змагання? Поки що я тренуюсь тільки з тренером. Те, що батьки привчають дитину до спорту з раннього віку, це похвально. Ну то що, розкажи нам, що їдять справжні спортсмени? Я люблю їсти цвітну капусту. І брокколі, морков, і огурець. І що, це от реально твоя улюблена їжа? Так, огурець – це саме моя любима їжа. Я його їм безконечно. Ну, мене дуже здивувало, що дитина любить брокколі і що для нього це просто найулюбленіша страва. Але то признайся чесно, шоколадки, цукерки, там всякі печені. На цьому я держу маленьку дієту. Я шоколад, я мелітка. Яка може бути дієта в здорової дитини 5 років? Тимур, а що таке дієта? Розкажи мені. Наприклад, ти з'їв багато конфет, а там я мама знайшла і сказала дієта. Ну, значить, все, ти не зможеш більше їсти конфети, тому що там мама набила або повісила якусь надпись, не взяла конфети, і взагалі їх заборола. Ну все, дієта. Я завжди рахую, скільки він їси, і коли він їси, і на що він це їси. Я не хочу, щоб моя дитина була товстою. Лейла дуже-дуже до цього суворо ставиться. Я вважаю, що це занадто. На те вони й діти, щоб з'їсти там не якусь шматочок шоколадки, а з'їсти 2 шматочки. Зай, чи хочеш, я тебе розігрію? Так. Сідай, зайчику. Він реально їв, йому було смачно, він з'їв цю тарілку. Я думаю, що йому не вистачає калорійності взагалі. Дивись, 5 років твоя дитина знає, що таке дієта, що таке правильне харчування, скільки кілокалорій має їсти твоя дитина? До 1200 калорій, якщо він не тренується. Якщо він тренується, то, звісно, це трошки більше. Наприклад, 1400.
Я дуже здивувалася. Я, чесно, ще ніколи не чула, щоб хтось з батьків рахував калорії своїй дитині. Для себе те, що вона рахує калорії, хай рахує, хай хоч що хоч з ним робить. Але дитина має їсти. Навіщо твоїй дитині в такому віці рахувати кілокалорії? Хай би собі розвивалася дитина. Він повинен розуміти, чому він їсть білки, чому він їсть углеводи і чому ця шоколадка йому не потрібна. Йому, виходить, після 6-ї години взагалі не можна їсти? Якщо він до 6-ї години з'їв свої кілокалорії, так. І що він тоді їсть після 6-ї години? Може водички попити і спати? А якщо ми ноги і спати, все. Ну, а дитина просить їсти, він голодний. Це його проблема. Де дитинство в твоєї дитини? А ти що думаєш, що дитинство враховується в шоколадках та макаронах? В даному випадку ти виглядаєш просто як жорсткий тренер. Ну точно як не мама. Де твої співчутливі там материнські емоції? Якщо твоя дитина набере 2 кілограми, і що, ти тоді будеш їх зганяти? Так, взяв велик і 20 кроїв вокруг стадіона. Боже, бідна твоя дитина, господи. Вона звернута, щоб не було жиру. Вона хоче, щоб всі були худі, і чоловік худий, і дитина худа, і вона худа. Це перебір. Вона трішки з'їхала з глузду. Я не хочу, щоб моя дитина ось так страждала, як я, щоб він отак от мог сісти і отак от кусок шкури, розумієш, вивалити і сказати, що це моя проблема. Отак, щоб отак все витягувалась, розумієш? Вона коли відтягнула ось цю шкіру на руці, це так виглядало, ніби, я не знаю, ти якийсь стрейчовий гольф натягуєш. І я зрозуміла, що та рука була якихось нереальних розмірів. Я знаю, як бути жирною дитиною от, во всій красі. Мені б теж хотіла, щоб мене так в дитинстві привчали, щоб не пихали в мене все, щоб мене не будили вночі. Тому що так бабушці казалось, що в час ночі я хочу отакий шмат батону з варенням. Щоб мене в 5 ранку, я тільки в час ночі з'їла отакий батон, щоб зранку мене не будили в 5 ранку і не годували. Оце... Як ти гадаєш, який це рік? Ну, скільки мені тут років? 25. Ну, 7-й А тут написано. Це капець, дівчатки, самий клас. Скільки ти важиш на цьому фото? Кілограм 80. Я глянула і злякалася, тому що на тій фотографії вона виглядала точно як тітка. В 3-му класі я важила 66 кілограмів, потім я набирала ну, дуже стрімко, тому що в мене почали з розтяжки, кожна не встигала. 15 років я була 106, це було 5-го розміру цицьки. Я як ніхто знаю, що таке бути жирною дитиною, коли з тебе всі насміхаються. Тебе б'ють тільки за те, що ти просто прийшла, тому що ти жирна, знімають штани з тебе, тобто, щоб поржати. Незважаючи на те, що я була дуже доброю дитиною, в мене ніхто цього не бачив. Нікому ти не потрібна твоя доброта, твоя чесність, щирість, людяність. Це взагалі байдуже всім. Я ніколи не була людиною, я спочатку була куском сала, свининою. Ну, в школі я коли навіть впала зі ступеньок, підходили старшокласники, і вони кажуть, як ми свиноту піднімем. Тобто мене, я настільки впала, що мене, я не могла нічого сказати. Але я через біль встала, тому що мені було соромно, що 4 старшокласники п'ятикласницю не можуть підняти. Я дуже хотіла виступати, я дуже хотіла розказувати вірші, мені дуже хотілося приймати участь в житті класі і бути як всі. Але єдину роль, яку мені дали в 3-му класі, це рібка. І, звісно ж, всі діти, які мене тягли як ту рібку, все, звісно, знущалися. У мене навіть слово мені не дали, тому що рібка не балакає. Діти насправді жорстокі. Я собі навіть уявити не могла, що могла тоді відчувати ота маленька дівчина. Це було дуже важко слухати. Там стільки болю було в цих історіях. Коли ти схудла вперше? В 17 років в мене з'явився хлопець, який там поставив мене умову. Або ти на 20 кг худнеш, у тебе є на це місяць. Або ми розходимось. Тоді я схудала 30 кілограмів, але я почала боятися їжі. Якщо у мене в раціоні з'являлася овсянка, я її їла. У мене такий страх визникав, що я визивала в себе рвоту. Це була булімія. За счет булімії, коли ти визиваєш в себе рвоту, ти спочатку обжираєшся, а потім визиваєш рвоту. Але навіть якщо ти тільки поїла, а потім визвала в себе рвоту, все одно в тебе вага прилипала. Вага почала повертатися з такою ж швидкістю, як я її скидала. Ну, а батьки знали про таку проблему? Мама знала? Ніхто не знав.
часто такі дівчата не розповідають рідним, приховують це, і в Лейленому випадку це було так само. Після народження сина я знову побачила 105 кг, оця жирна бабуся на мене дивилася. І тоді до мене дійшло, що так продовжуватися більше не може, я шукала інший метод, щоб схуднути. Почала розбиратися, шукати літературу, тому що взагалі нічого про це не знала. І зрозуміла, що тільки через правильне харчування можна схуднути нормально і безповоротно. Я просто поспівчувала її історії, і для мене це досить сильно. Я вражена тим, як жінка може змінити своє життя. Я зрозуміла, чому вона настільки труситься над своїм харчуванням і чому вона виховує дитину саме так. В неї є дуже великий страх не повторити історію свого дитинства. Ти дуже сильна духом жінка, і просто браво тобі за це. Ну, мені насправді тепер дуже цікаво, що думає про це твій чоловік. Він якраз зараз повернеться, тому ходімо познайомимось. Пішли. Дівчата, проходьте. Доброго дня. Добрий день. Здравствуйте. Мене звуть звати Іван. Сюди. Я Ірина. Тая. Настя. Блін, я так намалювала собі картину Аполлон. Такий великий чоловік. Ну, він не був підкачений. Він просто був худий чоловік. Все. Як ви познайомилися з Лейлою? Я робив охоронником, вона робила касиром в ігрових автоматах. На той момент їй було 18, а мені вже 25. Мені сподобались дуже її очі, душа її щира, ну, чесна. Ну, вона мені дуже сильно подобалась, це я пам'ятаю. До мене говорить, у мене таке відчуття, як віднімає мову, вона каже, я з тобою балакаю, а чого ти зі мною? Я говорю, ну, я тебе віжу, мене аж трусить. Ми півтора року працювали разом, так? Ну, ми дружили. Я захворіла. Через час людина зривається з роботи, приїжджає до мене додому, лікував мені температуру. Він робив багато таких дрібниць, це важливіше за будь-які рози, оці охапки. І з тих пір ми вже 8 років разом. Взагалі, нам насправді дуже шкода, що ми не змогли приїхати до вас в гості в Дніпро, так, побачити ваш побут. Як ви живете? Розкажіть. Ми живемо в приватному будинку з її мамою і з її сестрою. Чий це будинок? Моєї мами. Вона приволокла його до хати, де живе її мама, де живе її маленька сестра. Який нормальний взагалі чоловік згодиться жити в своєї жінки? В мене однокімнатна квартира. От я жив з мамою, сестрою і братом. Молодж. В мене просто не мав можливості. Ваня – пристосуванець. Найкращий варіант для Вані було піти і жити до тещі. Ваня не приклав ніяких зусиль для того, щоб ця сім'я жила в якихось умовах окремо. Вам взагалі не стидно жити з тещою? Ну, ви ж дорослий чоловік. Ви маєте якось самі вирішувати і забезпечувати свою родину? Ні. Я плачу за комунальні послуги. Більше, ну, мені не стидно, я свої кошти заробляю, я плачу, я вдягаю свого сина, я вдягаю жінку, ну, тобто, я даю на продукти. Ну, мені нема чого соромитись. Я не побачила чоловіка перед собою. Я не побачила людини, яка приймає рішення, яка там несе відповідальність за всю сім'ю. Я побачила просто таку м'яку особу. Ну, є, ну, добре. Лейла, ти обіцяла, що ти нам покажеш, як ви живете в Дніпрі. Ну, ми хочемо побачити кімнати. Можеш, будь ласка, показати відео? Так, ось це наша з чоловіком кімната. Тобто ви спите на дивані, просто перед сном його розкладаєте? Так, так, так. Це кімната малої і мами. Вона розділена на зони. Це кімната мого малого. Бачу, синочку ви віддали більшу кімнату, ніж собі. Ну, ванна, чесно, дуже маленька, як на таку велику родину. Я це не уявляю, як ви вранці всі збираєтесь на роботу. Мені не вкладається в голову, як сім'я з 5 людей може жити в такому маленькому просторі. Розкажіть, а де ви працюєте? Я займаюся виготовленням меблі. Яка у вас зарплатня? 25-30 тисяч. Я почав працювати тут тільки недавно, буквально пару місяців. А до цього я заробляв 13 тисяч гривень.
Для Вані, мабуть, 25 тисяч гривень – це досить велика сума. Вас влаштовує рівень життя, який ви маєте зараз? На цей час – так. Ми вже зголодніли, нарешті. Лейла приготувала стіл правильного харчування. Це ПП-бургери, тобто я сама робила котлетку, вона пропарена, запечену тикву та салат. Тут нема майонезу, тут тільки сир, капуста. Все, що було на столі, казати, що воно там якесь суперсмачне, я не можу. Його можна їсти, воно було смачніше від тих млинців ранішніх. Ой, Лейла, ось тобі 28 років, тому твоєму чоловіку 35 років. Чого ви досягли в своєму житті? Дівчата, ви не знаєте, з чого ми починали і з якого ви вибрались? Той будинок, який ви побачили на відео, це перше велике вкладання і великий труд. Коли ми переїхали в цей будинок, там не було нічого. Ні води, ні отоплення, тікли стіни. Ми з відрами з однієї кімнати до другої пригали. Ми почали з нуля. Ось так виглядала кімната самого малого. О, Боже. Така там що, дірка в стіні? Там так була дірка Боже, в стіні. Боже, це що, пліснява? Слухай, штукатурки нема. Той стан, в якому був будинок на час того, як вони туди заселилися, мене привів в повний шок. Там дюрка в стіні, там криша тече. Хто взагалі робив ремонт? Хто оплачував це все? Весь ремонт ми зробили своїми силами. Скільки коштував ремонт? Приблизно 1230-240, десь так. Тут Ваня показав своє досягнення. Все-таки він молодець, що він як мужик заробив ці кошти, їх вклав в свою сім'ю. Гроші для мене, дівчата, це не головне. А що для тебе головне? Єдине, що в моєму житті є. Справді ціни – це моя родина. В мене ніколи не було прикладу справжнього чоловіка. Мій батько – азербайджанець, але мій батько в мене тільки ім'я. Так вийшло, що мама не була заміжня за татом. Вона завагітніла від нього, і він почав її бити. І бив він по животу, тому що дитину він не хотів. Він відмовився від мене. Коли він до мене приїжджав, може, разів 10 за все моє життя, це все сводилось до того, що я жирна, коли ти схуднеш, я тебе не хотів. Не кажи нікому, що ти моя донька, тому що ти жирна. Мені здається, що гірших слів у своєму житті дитина не може почути. Може, навіть я все дитинство хотіла схуднути так, щоб він нарешті сказав, що я його донька, щоб він мене прийняв, він мене любить, щоб він мене в першу чергу не соромився. І він таки помер, так і не побачив. Ви знаєте, дівчата, Ваня в моєму житті єдиний чоловік, який, неважно, жирний, товста, прищава. Він навпаки дивився на мене і казав, що я красива. Я, коли була там 105 кілограмів, коли я вивалювала свій жир і от трусила прям їм, я чекала, скажи мені, що я жирна. Чому ти не кажеш, що я просто шмат сала, а те, що бачать всі? Він таке не сказав ні разу. Для нього я все одно ідеальна. У мене були проблеми з гормонами, коли у мене було так 150 прищів, які були такі гнильники. Я не дозволяла до себе доторкатися. Я просто була похожа на ужас. Я почала лікуватися, і коли почалось повномасштабне вторгнення, чоловік лишився без роботи. А ці пігулки коштували 7 тисяч гривень на місяць. Тобто все золото, яке в нас було, все, що можна було залежити, всю решту грошей, які він заробляв, ми йшли і купували ці пігулки. Якщо до цього я дивилась і не розуміла, що вона в ньому знайшла, чому така жінка поруч з ним за вечерею, я зрозуміла, що це справжній чоловік, який поруч своєю коханою, незалежно, яка вона, худа, товста, він віддавав останні гроші. Дівчата, і навіть коли в нас нічого з ним ще не було, ми ще були друзями, я завагітніла від іншого чоловіка. І
Ваня навіть тоді прийняв мене з чужою дитиною. Був чоловік, з котрим у нас були свободні стосунки, як це називають. І так сталося, що я завагітніла. Як зреагував той чоловік на твою вагітність? Він не знав, і я не хотіла нічого казати, тому що я дізналася, що в нього є сім'я – дитина та жінка. Іван, тобто ви ще навіть не були парою, але ти згодився прийняти Лейлу з тією дитиною? Так. А чому? Я дуже хотів сім'ю, я дуже мріяв теж про дитину. Я зрозумів, що я закохався. Я був готовий її прийняти з дитиною навіть від іншого чоловіка. Виходить, що Тимурчик – це не син Івана? Мій. У мене сталася невматична вагітність. Коли в неї стався викидень, я переживав дуже. Це була наша обох втрата. Не тільки її. Я теж чекав цю дитину. Я зрозуміла, що цей чоловік буде зі мною при будь-якій моїй ситуації. Ну, насправді, поступок Івана, він викликає дуже велике почуття поваги, тому що вони на той момент навіть парою не були. Реально, це дуже мужній вчинок. Зай, я тебе дуже люблю, ти ж знаєш. Я тебе вже теж. Все, не плач. Не плач. Я дуже взагалі щаслива людина, що я змогла побудувати свою сім'ю. І я вважаю, що вона найкраща. Там, де всі один одного люблять, просто за те, що ми є. Вам бажаю все ж таки, знаєш, що це Лейла, надихати чоловіка на нові звершення. Тому що я бачу у вас великий потенціал, у вас велика любов, у вас прекрасна сім'я, і я впевнена, що ви разом зможете досягти багато чого. Так, ця сім'я мені здалася щасливою, навіть не маючи великих фінансових статків. Але все-таки хочеться вірити в те, що Вані проявить себе не тільки як люблячий чоловік, а як і чоловік, який вміє досягати чогось кращого. Зая. Як оцінять учасниці родину Лейли та Івана? Родині Лейли та Івана в категорії стосунки я поставила 5 балів. Тому що я реально бачу, як вони люблять один одного. Вони дуже багато разом пройшли. Насправді, я вважаю, що це щаслива сім'я. За добробут в родині Лейли та Івана я ставлю 2. Те, що я побачила, це взагалі не добробут. Я не побачила зовсім ніяких досягнень на їх вік. В категорії гостинність я родині Лейлі і Івана ставлю 3. Тому що ми не підтримуємо систему харчування ПХ. І як мінімум, хотілося б бачити на столі нормальні страви харчування. Настав час фінальної зустрічі. Сьогодні представниці родин нарешті озвучать усі свої оцінки у 3 категоріях – гостинність, добробут та стосунки. Але все можуть змінити 10 балів симпатії, які кожна родина віддасть комусь із конкурентів. Привіт! Привіт! Яка ти гарна сьогодні! Вау! Боже, Іра, яка ти гарна! Привіт, дівчата! Привіт, дівчата! Привіт! Вау, Тая, яка ти гарна! Я. Прям міс Чернівці! Спасибі! Ну що, дівчата, хто готов першим дивитися оцінки? Ну, давайте, певно, я. Давай. Давай. Аж ладошки спітніли. Іра. Давай, Іра. Давай, давай. Ну, давай. Категорія «Добробут». Лейла та Іван мені поставили 3. Тому що мені взагалі не зрозуміло, навіщо стільки грошей вкладати такий несучасний ремонт. Мені... Цей ремонт робився 10 років тому. Він тоді вже був було, сучасний. Було вже переробити можна було. Це дуже дорого і безвкусно. Лейла, ну де твій добробут і де мій добробут? Ну серйозно, оцінка 3? Мій чоловік зробив маленьку Італію в цьому будинку. Ну була я в Італії, але жодного такого ремонту я там не бачила. Там реально скрізь мінімалізм. Настя, мені тебе дуже шкода. Ти, мабуть, була в ніщебродах. Хто б говорив, Лейла, яка живе в бараці з мамою, або ж Настя, яка взагалі невідомо, чи є в неї та квартира, чи немає, буде ще мені критикувати мій будинок. Наступна категорія – стосунки. Та
Миколая і Юра мені поставили 4. Мені реально не сподобалося, що у вас в сім'ї патріархат, що більшість всього вирішує Мауріціо. Тому я поставила 4. Я абсолютно щаслива в таких стосунках, де чоловік вирішує все. І нефіг мені завідувати. Лейла та Іван мені поставили оцінку 3. Ну тому що для мене не зрозуміло, як ти на себе повністю забила і тупо займалася весь час Мауріціо і з ним носилася як з писаною торбою. Я б не змогла би, будучи вагітною, так ризикувати, як ризикувала ти. Тому тривало це навіть багато. Я це все робила заради великого кохання. Ти вийшла заміж за гроші. Ваш шлюб суто за розрахунком. Настя, ти живеш одними грошима, розумієш? Ти дивишся через призму грошей на всіх і на вся. Тому для тебе справжніх почуттів в житті не існує. Те, що вона рахує, що я вийшла заміж по розрахунку, ще раз підтверджує, що під тим білявим волоссям там абсолютно пусто. Там немає жодної каплі сірої речовини. Гостинність. Анастасія, оцінка 2. Чого 2, Настя? Гостинність. Ти реально жерла в мене вдома, їла все. Були камери включені, не були. Ти реально переїла всі креветки, ти з'їла весь сир. Я не зовсім розуміла Мауріціо. Ну, ось так. Ти наїлася, напилася, забрала в мене головку сира з холодильника і поставила мені 2 бали за гостинність. То як це може бути? Я, в принципі, нічого більшого від вас, дівчата, не очікувала. За стосунки мені трошки було образливо за заниження оцінки, тому що я вважаю, що стосунки в нас вартують більше, ніж ваші оцінки, це однозначно. Ну що, дівчата, хто наступний? Ну, Лейла. Давайте я. Давай. Гостинність. Іра, 3. Чому? Після такого важкого тренування думала, що я прийду до тебе і поїм нормальної їжі. Оцей псіліум, да, ну, ця собача, ця мука, ну, вона мене абсолютно не вразила. Мені хотілося показати їм свій стіл, мені ні за що не соромно. А як оцінили добробут в родині Лейли та Івана? Іра, чому 3? Ми не були у тебе в твоєму житлі. Ми прийшли на зйомну квартиру. Я не можу поставити нормальну оцінку адекватно. Я вам показувала, я для вас знімала відео, ну, тобто те, що, показати те, що я на самом ділі. Те, що я побачила на відео, я не побачила там такого добробуту на якусь там оцінку. Порівняно з їхніми 4-поверховими будинками і таксопарками, мій будинок, звісно, як, ну, маленький. Але скільки ми вклали і скільки ми робились в цьому будинку, це стільки ж, скільки вони вклали в свої будинки. Тобі 28, йому 35. У вас немає ні автомобіля, у вас немає ні освіти. Ви живете у мами. І що ви там вклали декілька тисяч доларів, розумієш, за цей всей період? Я сама на це заробляю, сама, розумієш? Ну от коли заробиш на свою нерухомість, туди і поговоримо. Крапка. Я не знаю, чого Лейла настільки закипіла, коли ми почали говорити про її добробут. Ну вона ж повинна була очікувати таких досить низьких балів, тому що, ну, ну, вона ж розуміє, де вона живе. Стосунки. Настя, 5? Настя. Ти що, заболіла? Ага. Я очікувала одної одиниці, а тут неї 5. Ну, то, в принципі, у вас непогані стосунки. Бідний тільки в тебе, Іван. Ну, все, ти ж сама його вибрала. Тобто ти взагалі не розуміла? Насправді, Насті просто дуже важко сказати. Ну, ми побачили, що у вас дійсно гарні стосунки, що ви любите один одного, що ви підтримуєте один одного. Ну, тобто фінансова сторона – це собі одне. А якщо говорити про повагу, любов один до одного, то дійсно ми побачили це у вашій сім'ї. Ми в стосунках один за одного горої. Тобто неважливо, що в нас немає коштів, але ми разом. І вони це побачили, мені було дуже це приємно. Ну що, дівчата, подивимося мої оцінки. Лейла, відсунься. Добробут. Я беру першу карточку і просто бачу одиниці. Ірина і Мауріціо 1. Ну, я рахую, що і одиниці багато, зайка, тому що ти нас прийняла не в своєму будинку, в будинку своїх друзів. І з добробуту ти нам показала просто диван, на якому ти спиш. По фото, коли ми попросили тебе показати хоч щось, ти нам показала якийсь кусочок плитки. Тобто ти навіть не захотіла зняти якісь відео, щоб ми побачили, що конкретно ти там робиш.
В мене є квартира в Дніпрі. В мене є квартира в Києві, на яку я заробила самостійно. А якщо ви в своєму житті нічого не заробили, то ось ця одиниця – це тупо заздрість людині, яка це робить самостійно. Автомобіля ми її не бачили. В бізнес вона свій нас не запросила. Вона там навіть не показала, може нам в соцмережах можна показати, як воно виглядає. Тобто вона навіть не постаралася показати нам, що вона надбала. У мене ще є питання, чи та квартира дійсно є, чи може це вона так для нас вирішила попонтуватись, бо всіх щось є. Ми очікували, що ти нас запросиш до себе на будівництво, ми там прийдемо і ти скажеш, що це дійсно моя квартира. Показала б я будівництво, ну щоб цього змінилось? Ну хоча б ми бачили, що ти, ну що це за квартиру, про яку ти кажеш. Так, а чого ви мене документи на квартиру не попросили? Вони там в хаті лежали. Так в мене хоч є аргумент, що це моя хата, не хата твого чоловіка, не хата твого чоловіка і навіть не хата твоєї мами. Це моя хата, добре? Ці оцінки – це просто для мене, ну, чесно, розочарування в цих жінках. Стосунки. Ірина та Мауріцію – одиничка. Стосунки з твоєю дитиною – це не стосунки сімейні, це стосунки продюсера і співачки. Розумієш, ти продаєш свою дитину, ти взагалі майже сутеньор своєї дитини. Що ти мелиш? Ти що, взагалі? Ті стосунки, які ну, я побачила. Що ти мелиш взагалі? Ті стосунки. У мене є зараз дитина, від якої фанатіють мільйони дітей в Україні. І це моя ой, заслуга. Ти в гонітьбою за грошима, за реалізацію себе і доньки, ти втрачаєш саме важливе – спілкування мами і донечки. Те, що твоя дитина трішечки не вихована, це ми зрозуміли. Коли ми побажали твоїй дитині, щоб мама знаходила більше часу, щоб ви проводили разом, вона сказала, мені до одного місця, це ваші побажання. Ви її за... Чим? Моя дитина права. Точка. Просто не вихована базарна баба. Гостинність. Іра знов одиничка. Оцінки, які ставлять Іра, ну це просто дно. Вони випили 5 бутилок шампанського, їм все взагалі було нормально, все подобалось. І тут на тобі одиниця. Би можна було поставити 3-0, я б поставила 3-0. Ти реально на кожному шагу нам давала зрозуміти, що дівчата, якого ви приперлись до мене вдома. Я гостинності не побачила взагалі ніякої. Ми прийшли, ти через 15 хвилин, як ми зайшли до тебе в будинок, сказала так, звідси. Ти нас посилала разів 10. В чому проблема? Ну, тому що ви задавали тупі питання. Ти вважаєш нас тупими? Конкретно тебе – так. І не тільки тупою. Коли я побачила ось ці оцінки, ну, чесно, я вас зараз вважаю не лише тупими, я вас ще всіх вважаю лицемірками. Я дуже жалію, що я запросила вас взагалі до себе в гості. Це крапка. До побачення. Невже вона думала, що ми будемо ставити їй гарні оцінки? Так за що там було їх ставити? Я перепрошую. Категорії «Добробут», Анастасія поставила мені 3. Це я ще тобі зависила. Все, що ви там досягли з чоловіком, дякую чоловіку і його батькам. Ти нормально собі там пристроїлась. Ти що, блін, ми починали з 5 столиків. І ми з цього, відкрили 3 ресторани. Настя, шлях довжиною 12 років. Ти розумієш, що таке 12 Слухай. Років? Ну, лицемірка, тупа, неосвічена, невихована, хамка. Категорія стосунки. Ірина та Мауріціо поставили нам 3 бали. Я якось була про неї кращої думки. Я не розумію, як в стосунках оце втягування живота. Ну, якщо це твій чоловік, ну чого ти соромишся його? Ну, якісь дивні стосунки. Тобто поставити 3 бали за те, що я втягую живот? Це живіт. Це... Що ще? Це твоя дочка, яка розплакалася. Це про ваші стосунки в сім'ї. Тобто ти якби її настроїла, вона боялася щось таке сказати. Слухайте, ви скільки? Ви 2 години з моєю дитиною говорили. Вона розплакалась виключно після того, як зайшла в кімнату ти. Вона тебе боялася. Мене боялася моя дитина? Ні, мене мої діти не бояться. Що за дурня? Я розпсихувалась просто так, бо вона не вихована. Я кожна адекватна мама. А твоя, значить, психопатка. Моя не вихована, твоя психопатка. Ти що, хочеш по морді дістати чи що? Ну ти слухай, ти ж казала, моя не вихована.
хотіла зняти капець, блін, просто її вмастити каблуком по лиці. І мордували. Послухай мене, ти можеш мені теж сказати, що моя дитина не вихована, зверни на це увагу. Ти мені тут не вставай, я тобі серйозно кажу. Дитина психопатка, то зараз до тебе приїде 0,3. Я взагалі аж в крісло так сіла, думаю, все, зараз буде драка. І ненормальна, блін. Встала, так я теж можу встати. І що, подруга? Краще сиди. Я в останній момент себе стримала, тому що я доросла жінка, я мама. Якщо б вона не зупинилася, мені здається, ми б реально почали битись. Це б був перший випадок у житті, коли я би з кимось побилася. Настя взагалі як вампір. І навіть цю спокійну Таю, вона вивела її майже до істерики. Мені неприємно в те, що, що ви справді не повірили в нашу сім'ю, в нашу історію. Ви у всьому бачите якийсь подвох. Розумієте, нехай буде. Щастя в нашій сім'ї ніяким чином не залежить від ваших трійок, які ви тут написали. Гостинність. Знаєте, ще до повного щастя не вистачало, що вони ще й за гостинність мені знизили оцінки. Всі поставили п'ятірки. Дуже дякую. І дуже жалію. Це я хотіла. Ну, дійсно показати, що в нашому будинку наша сім'я завжди рада бачити гостей. Учасники виставили свої оцінки у трьох категоріях. За попередніми результатами, у лідерах родина рестораторів, у них 37 балів. У італійсько-української родини 32 бали. Лейла та Іван заробили 31 бал. І останнє місце у родини зірок Тік-Току вони набрали лише 14 балів. Залишилось виставити останню оцінку – 10 балів симпатії. За мить до зали увійде представник родини, яка перемогла по балах. Переживання було і десь там, в глибині душі. Звичайно, я мріяла, що зараз прийде мій Мауріціо з моїми дітками. Я так стою, і я вже уявляю, як зараз зайде мій чоловік з моїми дітками, і вони будуть стрибати від радості. Я тебе вітаю, ми виграли. Я тебе кохаю дуже. Я настільки в шокі, що мене навіть мову відібрало. Мамо, ми суперродина. Зайчик! Серйозно? Я взагалі людина, яка ніколи ні в чому не вигравала. То я невезуча, от невезуча на 100%. І тут ми перемогли. Серйозно? Час дізнатися, як же розподілилися бали симпатії. Нашій родині десятку поставила Настя і Іра. Я поставила 10 балів вам, щоб підтримати вашу родину. Я, чесно, бажала перемоги тільки тобі, тому що тобі, як нікому, ця перемога дуже потрібна. Дякую, дівчина. Я тебе теж вітаю. Ми отримали 10 балів від Лейли і Іван. Дякую. Ви справжній приклад родини. Таїсія та Юрій – 10. Ого. Цю десятку я дала тобі, щоб трішки тебе надихнути і показати, що насправді в світі дуже багато хороших людей. І насправді кохання існує. Я все ж таки дуже сподіваюся, що хоча б на піввідсоточка я зможу достукатись до твого сердечка, тому що мені не байдуже. Дякую. Я побачила по Настяних очах, що їй якось стало, як соромно. І в мене з'явилась надія, що все-таки щось там є людське. Ура! Ура! Ми перемогли! Ми супер-родина!